Даноза Уракут для нормалізації роботи сечовидільних шляхів. Гаряче сьогодні вночі та вранці було не тільки на Росії, де горіло і палало, але й в окупованому Севастополі, де представники української воєнної розвідки підірвали електропідстанцію. Частина міста залишилася без світла. Про це повідомили в ГУР Міністерства оборони України. Місцеві ж пабліки писали, що вночі жителі міста чули вибухи, після чого в одному з районів Севастополя навіть зникло світло. Також місцеві повідомили, що вранці начебто блимало світло, та зараз перебоїв з електрикою немає. А окупаційний губернатор міста Михайло Розвожаєв заявив, що світла не було через технологічне порушення на районній підстанції. А так зване Севастополь-Енерго о 7:48 ранку опублікувало інформацію, що вночі 2 квітня просто сталося технологічне порушення в електричних мережах. Тож, як бачимо, сезон весняної бавовни у розпалі, хоча окупаційна влада це, звісно, як завжди, спростовує. Але гаряче там у них і, я так думаю, далі буде. А от у Польщі протестувальники знову заблокували пункт пропуску у Гринів-Долгобичів. Держприкордонслужба, яка посилається на інформацію від польських прикордонників, повідомила, що сьогодні близько 9 ранку на території Польщі перед пунктом пропуску у Гринів-Долгобичів поновилося блокування руху для вантажівок. Українські прикордонники попереджають про ускладнення руху як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд. Цей пункт пропуску був тимчасово розблокований 28 березня на період Великодніх свят. Тож будемо стежити за тим, як розгортатимуться події далі. А в Україні міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив, що у 2024 році Україні вдалося в 10 збільшити виробництво БПЛА дальньої дії порівняно з минулим роком. Давайте послухаємо. Більшість дронів, які атакували російські НПЗ, мають радіус дії від 700 до 1000 кілометрів, але зараз є моделі, які можуть пролетіти понад 1000 кілометрів. Міністр також зазначив, що саме від розвитку безпілотників залежить подальший результат. Однак, за словами посадовця, наразі не можна сказати, хто перемагає у технологічній війні. Раніше Федоров інформував, що Україна може виробляти 2 мільйони дронів на рік, але для цього потрібна фінансова допомога Заходу. Та я нагадаю, президент Володимир Зеленський під час прес-конференції за підсумками 2023 року теж розповів, що у 2024 році Україна виробить 1 мільйон БПЛА. В свою чергу, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин повідомив, що в Україні понад 200 заводів, які у 2024 році будуть виробляти 1 мільйон дронів для Збройних сил України. А от міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні прибуде до Гааги з робочим візитом. Очільник МЗС проведе низку двосторонніх переговорів, зокрема з нідерландською колегою Ханке Бряус-Слот. А також візьме участь у міністерській конференції, яка звучить «Відновлення справедливості для України». Метою конференції є обговорення 7-го пункту відновлення справедливості формули миру та опрацювання результатів документування і розслідування злочинів, вчинених російськими окупантами на території України. Особлива увага буде зосереджена також на подальших кроках на шляху до створення спеціального трибуналу стосовно злочину агресії проти України. На зустрічі будуть присутні прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан, генсек Ради Європи Марія Пейчинович-Буреч, а також президент Євроюсту і представники Міжнародного реєстру збитків внаслідок агресії Російської Федерації проти України і Міжнародного центру з переслідування за злочини агресії проти України. А за результатами конференції буде прийнята політична декларація. Тим часом Кабінет міністрів України скасував терміни проживання в тимчасовому помешканні для внутрішніх переселенців, що належать до вразливих категорій. А саме, Кабмін вніс зміни до порядку формування фондів житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Проєкт змін розробило Мінреінтеграції. Як пояснює уряд, постанова має на меті надати деяким категоріям ВПО додаткові гарантії, що їх не зможуть примусово виселити із тимчасового житла на час дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення або скасування.
Таким чином, на внутрішніх переселенців, які належать до вразливих категорій громадян, не буде поширюватись обмеження щодо терміну проживання, яке передбачене абзацом 8 частини 1 статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. В уряді також наголосили, що такі зміни спрямовані на посилення гарантій правового та соціального захисту внутрішньо переміщених осіб.